Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую свою улюблену червону сочевицю з овочами та ковбаскою. На олії підсмажимо одну цибулю. Додамо одну морквину, четвертину болгарського перцю, 50 грамів сала та одну ковбаску. Потім додамо 200 грамів промитої сочевиці та підільємо водою десь 1 сантиметр над сочевицю. Закриємо кришкою та варимо до готовності на тихенькому вогні. До готової сочевиці додамо 1 чайну ложку солі, чорний перець та 1 столову ложку оцту. Готово! Просто, швидко, смачно! Щиро рекомендую цей рецепт! От і все. Підписуйтесь на канал Газдиня. Смачного та слава Україні!